Протитанковий снаряд був з'єднаний з мобільним телефоном. Він мав рвонути під потягом Одеса-Костянтинівка, що ним пересуваються близько 500 пасажирів. Затримали чоловіка прямо на місці закладки. Інкримінують теракт. 49 років йому. Це бувший співробітник міліції. Він на пенсію йшов 4 роки тому. По психологічному портрету це така людина, яка ідейна до Новоросії. На етапі підготовці до цього теракту він багато шукав собі помічників. В процесі цього пошуку ми і вийшли на цю особу. Завдання він коригував зі спецслужбами країни сусіда Російської Федерації.